Злочинний квартет під вартою у Кам'янському поліціянти затримали чотирьох осіб, які спеціалізувалися на розбійних нападах. Затриманими виявилися громадяни іншої держави віком від 19 до 30 років, які мають посвідчення на тимчасове проживання в Україні. В ході обшуків в їхніх оселях правоохоронці виявили не тільки речі потерпілих, а ще зброю, набої до неї та наркотичні речовини. У межах досудового розслідування зловмисників перевірятимуть на можливу причетність і до скоєння інших злочинів порушникам загрожує строк до 15 років позбавлення волі і конфіскацією майна.